общем, на ходу. Фу, всім привіт. Епопея Джон Діра закінчена. В общем, коротше, їде, реверс, все грає, зробили, але в общем, народ, лампочка моргає, но то не давлення, все, в принципі, нормально. Всім привіт. Я трошки уставший від, зробили цей 6320, поміняли підшипник у бортові, реверс їде, проблем якоби ніяких таких нема. Я привик з стіпленням, тут можна і без стіплення. В общем, їде він нормально, все розшивали, це пробирали. У Джон Дірі теж руки грязні і в принципі робить як робить. Зробили. Да. Ну і слава Богу, що їде. Даю маю велику передачу. У мене привичка з стіпленням їхати. Все, їде. От лампочка вже потухла, все нормально. Реверс тут, переключаюся, фіксуюся. Там трошки були проблеми у електроніки. Зробили подшипники на бортові, поміняли. Там відео, хто слідкує, я не буду багато об'ясняти, що не ясно, напишіть у коментарях, чесно скажу, уставший від цього всього. Не все так просто, як у МТЗ, і тут трошки голова болить. Але як є, так слава Богу, зробив. Поміняли фільтра, масла. Хто не знає, я забув, тут я вчора в однім відео показував, тут лента тормозна на ручника, я вже вдома, коротше, в мене машинально в голові не варило. Тут фільтра, може хтось не знає, хоча всі знають, тут фільтра треба продавати. Поміняли фільтра, масла, подшипник поміняли. В принципі, під коробку все сухо. Нічого вроді не тече. Якось так. Коротше, зробили його. Дякувати Богові, що мозги варили, а то трохи вже й не варили. Їхати їде. Якось так. Всім дякую за увагу, здоров'я, мирного неба. І Джон Дір ремонтується, і руки теж грязні, не є чисті. Не буває техніки, би не ламалася, але розібралися. Отак, якось так. Все, всім здоров'я. Далі буде друга робота, другі трактора, якось так.